церкви. Хотів у місті з вами сказати славу нашому Господу. Чуючи сьогодні таке гарне слово про волю Божу, яка вона є на нас, вона є блага, є угодна, совершенна. Воля Божа є освячена нашого серця. Для чого, брати моє серце, щоб нам достигнути вічності? Бо сказано, що нічого нечисте, преданої мерзості і лжи, не може йти в вічне царство. Тому сьогодні на цій дорозі в життя Бог робить свою працю на нашому серці многоразово, різноманітно, як апостол Павел допише до єврейської церкви, Бог многоразово і різноманітно говорив раніше в пророках, а в останні дні говорить в Сині Ісусі для нас. А що Він говорить до нас, навчаючи нас, як треба жити на цій дорозі життя? І не тільки Він навчав, але Він показав, як це треба йти. Також напоминає апостол Павел далі, він з сильним голосінням, зі сльозами приніс молитви і моління могущому спасти його від смерті і був учутий за своє благовіння. Так десь і в нас в житті, дивлячись на образ нашого Господа Христа Ісуса, приходить нам плакати, молитися, укріплятися в вірі, в надії на нашого Господа, щоб отримати допомогу від нашого Господа для проходження цього земної дороги, тому що кінець – вічність. Де каже, дабо вони, як вже сьогодні брат напоминав, дабо вони не без нас достигли досконалості. Братими і сестрами, для цього сьогодні є милість Господа для нас, маючи такі служіння, де Бог говорить до нашого серця, до нашої душі. І знаєте, коли навіть сьогодні було зануто, Христос був введений в пустиню для випробування. І коли от процес випробування прийшов, він прийшов у Назарет, там, де був воспитаний, і війшов день суботній в синагогу, йому дали книгу пророка Ісаїя, і він зачитав. Я зачитаю її сьогодні, це 61 глава, там більш досконало, як в Луки написано в 4 главі, там сказано, каже, «Дух Господній на мені, ібо Він помазав мене благовествувати нижчі убогим, послав мене зціляти сокрушеним серцем, проповідувати полонним визволення, в'язням відкрити в'язниці, проповідати літо Господнє благоприємне, день помсти Бога нашого, утішити всіх засмучених, сповістити тим, що туже на сьогодні, що їм замість попелу дасться прикраса, замість плачу є радості, замість сумного духу славний одяг, і назвуть їх сильними правдою, насажденням Господнім во славу Його». От коли Христос прочитав ці слова, каже, сьогодні виконалось це слово, яке читав я сьогодні. Братими і сестри, всі дивувалися словам благодаті, які сходили з його уст, знаєте, іби він говорив, як другомісник, як тот, що має владу, не та, як книжники і фарисеї. Дійсно, то слово, яке говорив Христос, воно торкалося їхніх сердець, і вони дивувалися, откуда в нього така премудрість, не плотні, коли син він, не от браття його між нами, і вони дивувалися тій благодаті, яка ісходила Ісус його, знаєте, ну, прежде цього він в пустині проходив випробування, і він переміг, братими і сестри, і він говорив, те, як получивши власть від Господа. Знаєте, я дивлюся, ну в чому же Господь говорить постійно в Сині Ісусі? Раніше у пророках дивишся, читаєш, які требування Господь предявляв через пророки до свого народу, а бачимо Христос, він також, коли будучи на цій землі, починаючи служіння, вже от я прощав частично, і бачимо, він коли зайшов на гору, до нього приступили учники, він учив і напоминав їм о тому блаженстві, де часто ми нагадуємо, каже, зійшов на гору, 5 глава Матфея Євангелія. І от ті слова, якби, може, раніше вони так не були досконало преподані, але бачимо, вони, які мають ціну, якби, на цей наш характер, на воля Божа, яка повинна звершатися в нашому житті, і побачивши народ, 5 глава Матфея Євангелія, Матфея, побачивши народ, він зійшов на гору, і коли сів, приступили до нього ученики його, і він, відкривши уста свій, наче їм промовляти, блажений убогі духи, бо їх убогі духом, бо їхнє є царство небесне. Блажені ті, що плачуть, бо вони втішаться, блажені лагідні, бо вони успадкують землю, блажені голодні і спраглі правди, бо вони наситяться, блажені милостиві, бо вони помиловані будуть, блажені чисті серцем, бо вони по Бога побачать. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться, блажені гнані за правду, бо їхнє є царство небесне. Блажені ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, і зводити на вас усяке лихослів'я,
та наклепи за мене, радуйтесь і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Та гнали пророків, які були до вас. Дивіться, от така наука Господа, де Господь промовляє через Отець Небесний, через Господа до нашого серця, Він говорить, що йому до вподоби, який до вподоби йому характер, до вподоби йому лагідне серце, до вподоби йому, братими і сестри, убогі духом, до вподоби до нього ті, які плачуть, бо не утішаться, знаєте, і зарані каже, ті, які плачуть на сьогодні, вони утішаться, бачимо, навіть сам Син Божий свій час він ніс молити зі слізами, щоб Господь почув його благання і учутий був. Поэтому бачимо, на нашому дорозі життя і різні випробовування. І от як сьогодні брат напевнає, є коли такі говориш про Христа, де він ісцеляв, врачував, ну якби так з піднесеним духом, але є моменти, коли от смирявся Син Божий, смирявся, і коли ти нашому тілу треба смирятися, воно трошки нам не якби тяжко дається, братим сестрам, але маємо помочь від нашого Господа. Христос каже, краще для вас, щоб я пішов, бо прийде утішитель. Знаєте, той час він наступив, коли Дух Святий Утішитель, він прийшов на землю, він вселився в наше серце. І от коли тобі тяжко мені на дорозі життя, ми схиляємося, може би, і поплакати треба. І дивися, приходить любов в твоє серце Духом з тим. І дивися, є перемога в твоєму житті. Звідки вона приходить? Вона приходить згори до Господа. Ти можеш перемагнати, ти можеш любити, ти можеш за обіжаючих молитися, ти можеш їх благословляти. Звідки те, братими і сестри, в нашому серці могло появитися по нашій людській натурі? Це неможливо, братими і сестри. Ми бачимо, можливо, то в нашому Господі, тому що Син Божий проходив цією дорогою, і він коли був страдаючий на Голгофі, каже, Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. І ця перемога, та, дійсно, як сьогодні було слово, якби Господь бачив наперед, ми не бачимо наперед, але оця дорога, вона порой нам неприємна, але кінець, воно є вічне життя. Для цього сьогодні Господь готують моє і твоє серце. Знаєте, от коли в наших служіннях ми відчуваємо дотик нашого Господа Духом Святим, ми можемо проходити з любов'ю. І от коли наше серце сповнене любов'ю, знаєте, ти дивишся, ти вже можеш перемогти, ти можеш помолитися, ти можеш простити, ти можеш милувати, тому що це приємно нашому Господу, і це від Господа ісходить на наше серце, і ти тішишся Господом, знаючи ті випробування в житті, вони їх кінець вічне життя, люди проносили їх, бо сьогодні нагадано, терпіли злоблення, питки, різні трудності, ті, яких визмір не був достойним, вони скиталися в козіх кожах, в милотях, по ущерах, по піщерах, знаєте, Бог цінив їх, визмір був, бо нема тої ціни, як мали ці люди ціну нашого Господа. І це приємно, брати мисли, що вони достигли, Бог обіщав і їм, і як і нам, достигнути досконалості, і там в небесах Бог завіщає вічне царство, як апостолом каже, я вам заповідую, заповідав мені Отець вічне царство. Братими і сестри, кінець вічне життя, пусть ім'я Господнє буде благословено. Знаєте, будучи на одному служінні, хочу поділитися, і Бог каже, от проходи, будеш проходити різні трудності, випробування, але я приготував вічне життя, і ми так працюємо, і там один сусід приходить і каже, слухай, ти хочеш, каже, ну як, ти хочеш вічно жити? Каже, та дійсно хочу жити. Каже, а не надоїсти вічно жити? Я думаю, як сатана то вже сказав, знаєте, Бог предлагає тобі вічне життя, а сатана каже, та тобі, навіть, надоїсть вічно жити, брати і сестри. Не надоїсть, брати і сестри, вічно славити Господа. Не надоїсть прославити нашого Господа, тому що Він добрий і в нашому серці є завжди подяка для Нього. І там в небесах всі святі восхваляють нашого Господа. Це є приємно восхваляти нашого Господа. І сьогодні ми ще раз склонимося перед нашим Господом за ту надію, яку Господь є для нашого серця. Вічність в небесах з Господом, з усіми святими, з тими переможцями, де дасть нам Господь ту перемогу в нашому житті. Йому хвала і слава. По віки вічні. Амінь.